Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні ми будемо говорити на тему, яка цікавить більше внутрішньопереміщених осіб. На Вінниччині їх досить багато, близько 180 тисяч осіб, а саме щодо отримання допомоги як внутрішньопереміщеним особам, які мають на сьогоднішній день право, і держава гарантує отримання даних виплат. Сьогодні ми будемо говорити про ті випадки, якщо в нас немає документу, який би міг підтвердити нашу особу, і чи маємо ми право без паспорту або будь-якого іншого документу отримувати дану допомогу. Так, маємо. На сьогоднішній день жодних перешкод в цьому немає. В нашій державі було розроблено такий додаток «Дія», який є одним з новел взагалі у всьому світі, який на сьогоднішній день спрощує кожному громадянину свої взаємовідносини з державою, з будь-якими організаціями. Тобто, в даному додатку ми можемо загрузити документ, і по цьому документу органи, наділені повноваженнями щодо виплат цих соціальної допомоги, внутрішньопереміщеним особам виплачувати допомогу. Далі ми без проблем можемо звернутися до органів Державної міграційної служби, яка фіксує і веде облік внутрішньопереміщених осіб, тобто стати на цей облік, отримати довідку від Державної міграційної служби, що ми стоїмо на обліку. Вона й надалі допоможе отримати втрачені документи, наприклад, ID-картки або книжкові паспорти, які були раніше, на сьогоднішній день їх вже не видають. Тобто, що подана заявочка на отримання ID-картки, в сервісних центрах ми можемо отримати документи, довідку про те, що на сьогоднішній день виготовляється ID-картка, і по цим документам жодних проблем не виникає щодо виплати соціальної допомоги. Тому алгоритм дій простий – стати на облік, загрузити додаток «Дію» або звернутися в органи Державної міграційної служби для ідентифікації особи і надання довідки, що ви є внутрішньопереміщеною особою, і звертатися за отриманням допомоги. Бережіть себе, знайте свої права, скоро перемога. До побачення.